Архітектурний скетч – це ескіз вулиці або споруди міста, зроблений на швидку руч. Раніше цей метод використовували лише як засіб фіксації задуму художника перед кресленням. Однак тепер він є окремим видом мистецтва. У Дніпрі конкурс архітектурного скетчу провели вперше. Продемонструвати своє вміння запросили 77 художників та архітекторів з 12 міст України. Учасники мали обрати одну з двох запропонованих організаторами локацій Дніпра і протягом грудня зробити його нарис. Локації пов'язані з історією міста. Головне обмеження – малюнок має бути монохромним. Переможець підпише контракт на співпрацю з видавництвом Герда на ілюстрування книги серії «Пам'ять міста». Загальний преміальний фонд – 5 тисяч гривень. Взагалі не було б ніякого відкритої, скажімо, частини, тобто все приходило на пошту, всі умови, давалися два об'єкти архітектурних на вибір. І там, от у мене це, наприклад, було училище культури на Яворницького, а інше це був пам'ятник полю, я надала перевагу училищу. До журі 77 заявлених дійшло лише 30 робіт. Решта авторів не вклалися у термін. Розподіл на переможців, лауреатів і номінантів був складним. Виникали суперечки та протиріччя, адже критерії у кожного з суддів були свої. Однак проста математика все розсудила. З усіх робіт 12 номінантів, яких відзначили як цікавих художників, проте вони не скетчери. Ще 6 – лауреати, але перемогу заслужила Анастасія Переводчай. Саме її робота виділялася серед усіх інших авторським штрихом. Якщо чесно, мені дуже ніяково, бо я не звикла, коли на мене звертають увагу, і що моя робота десь виграє, тому дуже-дуже ніяково, і в мене трусяться коліна, трусяться руки. Я побачила цей конкурс в пості на Фейсбуці, і дуже раптово зареєструвалася, і мені одразу прийшли ці локації, але я не пам'ятаю, які це були. Але я обрала цю саме тому, що тут була панорама вулиці. Мені це найбільш цікаво, окрім окремих об'єктів. Проте, незважаючи, що фактичним переможцем стала Анастасія, видавництво обрало іншого. І гран-прі без матеріальної винагороди отримала Ярослава Замазанова. Станіслав Повонос, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.